Президент України Володимир Зеленський виступив із традиційним щоденним зверненням до нації. У ньому він перерахував основні підсумки 3 місяців війни з Росією за незалежність нашої країни. Зеленський заявив про нагородження 15 тисяч українців та українок державними нагородами. З них 155 стали героями України, 7 отримали нагороду посмертно. Станом на 24 травня українські війська звільнили 1016 населених пунктів. У свою чергу російські окупанти втратили майже 30 тисяч убитими, понад 200 літаків, тисячі танків та іншої техніки, а також майже повністю вичерпали запаси ракет, заявив президент. Проте для України ситуація все ще залишається складною. На Донбас кинуто всю російську армію. Глава держави також розповів про створення міжнародної консультативної групи, куди увійдуть провідні фахівці у галузі безпеки та оборони, дипломатії. Їхнє завдання – напрацювати такий формат гарантій, який справді буде працювати.